Уже 51 рік бійці військової частини 3008 міцно тримають зброю в руках. На сьогоднішній день їхнє головне завдання – захист територіальної цілісності держави та охорона громадського порядку. Командир військової частини Сергій Мамченко, вітаючи нацгвардійців, зазначив, дата створення військової частини недаремно співпала із Днем перемоги над нацизмом у Європі. Так сталося, що частина створена була 9 травня в День перемоги. Тому особовий склад частини зобов'язаний завжди досягати перемоги і буде гідним цієї дати. Нацгвардійці частини 3008 з початку військових дій несуть службу на сході України. За проявлені мужність та відвагу їм вручили грамоти та грошові премії. Дуже велика відповідальність на сьогоднішній день покладено на владні інституції, а також на підрозділи Національної гвардії, які забезпечують внутрішню безпеку на теренах України. Згадали під час урочистостей і про бійців, що віддали своє життя за Україну. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.